У цій черзі стоять жителі Березівської громади, які приїхали до районного центру, щоб скористатися можливістю оформити фінансову допомогу у сумі приблизно 21 тисяча гривень на проходження опалювального сезону від Норвезької ради у справах біженців. Керуючи справами виконавчого комітету Березівської сільської ради, говорить, така допомога людям дуже потрібна, тому і співпрацюють з різними міжнародними організаціями. Це подаються заявки. Оформлюються це в основному пільгові категорії населення, і люди, домогосподарства яких опалюються виключно пічним опаленням. Ну, це, значить, наша громада попиталась охопити найбільш такі населені пункти, які постраждали від обстрілів. Це прикордонна зона, це наше село, ну, Янівка, бувше Первомайськ, Іващенкове, Кривенкове, Обложки, Слоут, ну і там деякі інші. Але наша громада попрацювала в напрямку підвоза людей, ми організували автобус, ну і плюс зробили списки. За словами Едуарда Попова, протягом 5 днів можливістю оформити фінансову допомогу скористалося чимало жителів Березівської громади. Загалом буде охоплено 368-369 домогосподарств. У перший день село Іващенкове, Кривенкове було 52 домогосподарства, Янівка 95, і в третій день Янівка і Обложки 73, Гаріле, Клачківка 89. Ну і сьогодні у нас село Словот, в основному це 58 десь домогосподарств. А як нам обіцяють, через півтора десь місяця люди будуть отримувати смски і, ну, буде зарахування відбуватися, зарахування коштів. У переліку документів основні – це паспорт, ідентифікаційний номер, за потреби свідоцтва про народження дітей, а також посвідчення інваліда. Люди, які приїхали до шостки, аби подати документи на отримання допомоги, говорять, зараз у такі важкі часи така фінансова підтримка дуже необхідна. Недоступна зараз і коштів, щоб і купити дрова на опалення, і група інвалідності є теж, і ноги, руки все больні. І четверо в сім'ї дівчаток, це з жінкою вважаю, і сам же теж такий от безробітний сижу зараз. 2-300, що там на їх тих поїсти, то нічого толком не зробиш. Нам зателефонувала голова села і сказала, що оформлять на допомогу, тобто я входжу в цю категорію, маю право. Зараз дуже тяжке время настало і особливо пенсіонерам, так як мені от інваліду, мені, я лікуюсь, мені дуже потрібно. Я і в тому році на отоплення я отримувала по інвалідності. Ми живемо в селі, як такової роботи нема, ні за що купляти. Я мати двох дітей, одинадчика. І на дрова, і на дітей, в першу чергу. Керівництво громади зупинятися не збирається. Вони і далі ведуть перемовини з Норвезькою радою у справах біженців, а також з іншими благодійними фондами, щоб охопити допомогою якомога більше людей. Наша громада хоче вийти на керівництво, щоб продовжити цю роботу і забезпечити, ну, 100% домогосподарства, яке опалюється пічним опаленням. За словами Едуарда Попова, жителі інших сіл Березівської громади вже отримували допомогу на проходження зимового періоду від іншої благодійної організації.